якби. Доброго дня, я військовослужбовець ДШВ, працюю снайпером снайперському підрозділу. Що для цього потрібно, щоб бути дуже хорошим снайпером? Знання військової топографії, надання першої медичної допомоги, дуже знати оцю зброю або іншу зброю, яку ви будете держати в руках, щоб ви могли працювати не тільки з нею в різних бойових умовах. Добра витримка – це саме головне. Чим довше будете триматися на своїй позиції, завдання будуть різні. Сутки, двоє, прийдеться лежати в холодній землі, погодні умови, дощ, сніг. Коли ви це все діло для себе пройдете, тоді ви будете працювати. Це від цього буде залежати ваше життя. Так що, ждемо вас тут. Нам хороші хлопці потрібні. Дуже ждемо, вас не вистачає. Слава ДШВ, слава Україні! Смерть російським ворогам!